Вітаю вас на телеканалі Миколаїв. На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. На Миколаївщині співробітники Служби безпеки України попередили закупівлю неякісних комплектуючих для військово-промислового комплексу, до того ж російського виробництва. Як встановили оперативники, покупець, державне ремонтне підприємство, мало закупити запчастини для ремонту двигунів бойової техніки Збройних сил України. За результатами торгів, контракт на постачання цих комплектуючих отримала фірма, що спеціалізується на збуті електротехнічної продукції цивільного призначення. До того ж, запчастини, які ледь не отримало ремонтне підприємство, виявились вживаними і мають російське походження. Також додатково встановлено, що представники комерційної структури збиралися закупити вживане устаткування на так званому вторинному ринку, оскільки не мали ні відповідної ліцензії, ні відповідного досвіду роботи на цьому ринку. Після того, як керівництву підприємства стали відомі вищесказані факти, контрактні зобов'язання з сумнівною фірмою розірвали. Володимир Степанов, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські правоохоронці виявили щонайменше 10 спільників наркоділка з Баштанки, якого поліція затримала минулого тижня. В них виявили 5,5 кілограмів марихуани. До основних завдань помічників 40-річного ватажка, який наразі під вартою, зводилось вирощування наркорослин, їх переробка та фасування. Після продажу канабісу ділок розподіляв прибуток. Нагадаємо, 15 лютого правоохоронці затримали жителя Баштанки, який виготовляв та постачав отруту в особливо великих розмірах до обласного центру іншим наркозбувальникам. Тепер правоохоронці виявили і подільників наркоторговця. Було задокументовано факт зберігання з метою збуту, а також збуту наркотичних засобів, а саме канабісу. За зазначеним фактом до ЄРДР внесені відомості за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України зберігання наркотичних засобів з метою збуту в особливо великих розмірах. До групування входили жителі Баштанки і району віком від 30 до 45 років. За місцем проживання осіб, причетних до незаконного обігу наркотиків, поліцейські вилучили 5,5 кілограмів розфасованої марихуани. Крім того, правоохоронці вилучили незареєстровану рушницю, патрони та предмет, схожий на вибуховий пристрій. Наразі триває розслідування. Вирішується питання щодо оголошення фігурантам справи про підозру у вчиненні злочинів та обрання їм міри запобіжного заходу. Сучасний урок як твір мистецтва. Понад 100 педагогів вчора, 21 лютого, обмінювались досвідом на щорічних обласних слуханнях. Традиційно вони відбулись на базі Миколаївського професійного машинобудівного ліцею. Учасниками слухань стали педагоги, які представляють усі 32 професійні навчальні заклади нашої області. Серед них і методист Тетяна Мосієнко. Вона розробила для своїх учнів методику, як відрізняти в інтернеті корисну інформацію від шкідливої. У мене така цікава назва – «Іскринки інформашки», дидактичний супровід уроку інформатики. Моя задача як викладача інформатики – показати ту ізюминку, родзинку, скажімо так, да, використання сучасних інформаційно-комунікативних технологій в будь-якому життєвому досвіді. Після пленарного засідання учасники розійшлися для роботи по секціях. Там кожен мав можливість розповісти колегам про власні відкриття та розробки. Головним їх завданням є привчити дітей до творчості і у навчанні, і у будь-якій справі. Ілюстрацією став кубик у кубику, який учні машинобудівного ліцею виточили з цілісного шматка металу. Серед педагогів прийшов і говорю, от хто витащить останній кубик, то там я ще якісь кошти заплачу. Треба було бачити, як його питали, звідти витащить, а потім хтось побачив, хто чисто знає, що це таке, і говорить, так воно ж з цільного куска металу зроблено, може не засунуто туди, його витащить звідти, то неможливо. А це роблять діти. Це оце, говориться, ота творчість, від якої відходиться від навчального процесу, тобто не тільки цим займаються. У нинішньому році слухання присвятили сторіччю відомого педагога Василя Сухомлинського. Тому темою зібрання обрали його вислів. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує всі можливості для розвитку особистості учня. Тетяна Філіпова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.